Тут у нас була кухня. Тут як кухня, як гостьова. Більше часу проводили, віддихали в цій кімнаті. Тут у нас в цій частині була спальня з чоловіком. Тут був диван? Так, спальня, нормальний постіль, все, тумбочка, все як має бути. Нищівне полум'я забрало будинок у місцевої жительки села Сасово Галини Гилки. Жінка, ледь стримуючи сльози, показує все, що залишилося після пожежі. Тут проживав мій старший син Вася, який воює. Це його була кімната. Тут був такий диван, це шкаф-купе. Там в тій стороні телевізор стояв. Ну і такий столик. На момент займання пані Галина була за кордоном, тож першими на місце фатальної пожежі прибули сусіди, які і повідомили власницю оселі про страшну звістку. Лично я ніч не виділа, бо так як мене не було вдома, то просто з людей слів, як воно щось стало і що могло бути, я просто не знав, поняття не мав. Прийшла я у неділю додому, вже що я собі уявляла приблизно, як воно згоріло, але я собі навіть на тільку уявити не могла. Як я прийшла, побачила, що просто повністю все. В понеділок ми пішли у город до цього, що визивав нас експерт, що тільки висновки робив, ось от чого міг пожар прозайти. І сключив першим той балон, який у мене був, де готувалася їда. Каже, що він теж не може повісти, що не може бути, що навіть може, предложив, хочу, не хочу писати заяву на те, що є підпал. Сусід пані Галини розповідає, почувши шум з вулиці, відразу вийшов на подвір'я та побачив, як вогонь швидко розповсюджується. Горіло все, що було в оселі, тому відразу кинувся телефонувати рятувальникам. На місце події вогнеборці протягом години гасили пожежу на площі 80 квадратних метрів. Я бачив, я був вдома, я собі ліг спати, бо я був, то ноги не болять, оперірувані. Коли почало стріляти, шифер, коли то горіло, то вже все почало. То сусіди там все збігли, то горіло, то все бояли йти, то так горіло, що. Я вийшла з хати, я позирав, той горить. І нічого не було. Ніхто той не був, і сусідка не було, сусідка була в Чехії, нам той не проживали, ніхто. І все. А як ви почули, можливо, щось? Я вийшла вон, у мене повний двір був дима. І я позираю, і тільки горить. Сталася така непередбачувана біда, на яку ніхто не очікував. Такої доброї людини, яка дійсно добра. Але сталося те, що сталося. Ми всі, я думаю, що з Божою допомогою все буде в нас добре, що ми їй допоможемо. Люди є небайдужі, які дійсно допомагають. Взагалі всі підключаються до допомоги з Форшнера, дякуючи всім людям за небайдужість. Надіємося, що з Божою допомогою ми Галині допоможемо відбудувати цей будинок. І все буде добре. Свій дім родина Гилки почали будувати майже 15 років тому. Разом із чоловіком зводили потрошку, вкладаючи кожну зароблену копійку. 7 років жінка проживала тут разом із своїми 3 синами. На жаль, уціліли від пожежі лише стіни, все інше згоріло. Зараз сім'я Гилки залишилася у дуже скрутній ситуації. На відновлення будинку потрібні чималі кошти, втім їх у них немає. Поза як вогонь знищив всі запаси сім'ї. У кожного небайдужого, хто має можливість, просять фінансової підтримки. Кожна гривня для відновлення будинку вкрай важлива для родини, яка залишилася без даху над головою. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані.